Давна Сумщина була для мене як тера інкогніта, як колись Кубань і Гуцульщина. І тому я без особливого ентузіазму погодився на пропозицію однієї доброї людини Олександра Марченка створити книжку про старшин і козаків армії Української Народної Республіки, які народилися на території нинішньої Сумської області. Але в процесі роботи відбулося так, як відбувалося і раніше, коли я починав писати нариси з історії Кубані, тернистий шлях кубанця проходи гуцули у визвольній боротьбі. Але в процесі інтенсивної, кропіткої, тривалої роботи я став знавцем визвольної боротьби від гір гуцульських. До гір Кавказьких. Мені допомогли в цьому знавці цієї теми Ренат Польовий та Юрій Юзич. Так сталося і з Сумщиною. Для початку я почав згадувати, а що я вже написав про Сумщину. І зразу прийшов спогад Марчихіна Буда. Так, саме спогад Якова. Решетникова про криваву трагедію цього прикордонного села, розміщеного у зоні між українською державою і Російською Федерацією у жовтні 18-го року, справив на мене найбільше враження, коли я знайшов його у архіві ЦДАВО, Центральний державний архів вищих органів влади і управління України. Як і решетників. Це український вояк, який після поразки визвольної боротьби опинився на еміграції в Чехословаччині, в Подібрадах, де була заснована українська господарська академія. І він вирішив в неї поступити. А для того, щоб в неї поступити, треба було здати екзамен української мови. І ось Модест Левицький, вчитель цих матуральних курсів, на які поступив Яків Решетників, дав дві теми. Важливі теми, як я став усвідомим українцем і найдраматичніший момент мого життя. І ось як і решетників написав спогад про криваву трагедію свого рідного села. Я вам прочитаю уривок із цієї книжки. Марчихину Буду оточили в одну з останніх ночей жовтня. Над ранок озброєні москалі війшли в село з усіх боків. Населення опору не чинило, хто міг тікав до лісу. Вулиці заполонили тілеги. Все більш-менш цінне майно червоноармійці діловито виносили з хат і складали на вози. Дехто намагався боронити свої господи. Одна старшого віку жінка заступила дорогу грабіжникам, ті кинули її під ноги гранатом. Майно виносили через розірване тіло. Село тонуло московській лайці, плакали діти, несамовито кричали жінки, яких гвалтували червоноармійці. Повні вози добра та бранців, серед них були і діти, відправляли на схід. Обважніла орда відходила без поспіху на прощання, ординці розстріляли двох юнаків. Не менш драматичними були спогади і інших студентів Подібратської академії. Ось Гриць Божок із Глухівщини. Стаття про нього називається Від Глухова до Аделоїди. Лаконічно про його життєві іпостасі. підпоручник армії ВНР, інженер-технолог, співак, педагог, командир півсотні карпатської січі в березні 1939 року, політв'язень, священник, публіцист, жертводавець, лицар Христа Симона Петлюри. Юрій Юзич виявив, що в 1946 році в Німеччині в таборах Діпі Божок написав спогади Українці в Єгипті. Ця книжка малесенька на 48 сторіночок. Ми її передрукували в цій книжці Сумщина в боротьбі. Боже, які цікавенні спогади. Спробую вам розповісти один з епізодів. Гриць Боржок був, був мобілізований насильно в армію Парангеля і захворів на тиф, і його англійськими пароплавами з Євпаторії вивезли в Єгипет. І ось він опинився в таборі для хворих вояків Парангелівської армії. Тьма монархістів. Українці серед них є, але вони бояться себе виявляти. І ось. Раптом один українець запитав іншого: А ви знаєте пісню закувала та сива Зозуля? Він каже: знаю, а давайте заспіваємо. І вони заспівали цю пісню в аравійській пустелі. І вона полинула, як пише Гриць Божок, через всі бархани, дюни через верхівки пірамід. І цю пісню. Почули інші українці і почали сходитися. І тут створився імпровізований хор. І оцей хор український став основою культурного життя українців в таборі. Він виявив українців, які досі мовчали, виявив, об'єднав їх і став основою громадського життя українського в цьому таборі. Він почав. Вони почали виступати з піснями в інших таборах. Потім їх, пізнавши їхній рівень, почали запрошувати єгиптяни в Олександрію. І вони в їхньому театрі виконали концерт українських пісень. І коли вони виконували цю пісню, закувала та сива зозуля на словах султани кувати кайдани, вони почули ці єгиптяни рідне слово султан. Вони просто влаштували шалену овацію. Вони кричали «Біз», браво, грюкали стільцями, вимагали, щоб їм іще, іще, іще співали цю пісню. І наші змушені були їх задовольнити і співали цю пісню. Вони зробили спеціально об'єднаний барак український в цьому таборі, зняли перегородки між кімнатами, створили такий, якби актовий зал І почали ставити малоросійські вистави, на які почали приходити і інші полонені, інтерновані і інших національностей. До цього хору приєдналися інші українські секції, етнографічні, фотографічні. І от оце. Почало тривожити російських шовіністів, які все-таки переважали в таборі. І ось капітан Воїнов організував розбишак російських, які на чолі з поручником боксером Халіним увірвалися в наш український барак. І почали глузувати, кипкувати, провокувати, виявляти зневагу. Був серед наших хлопців Василь Жиленко, такий міцненький, врівноважений, флегматичний українець. Він не витерпів і спокійно попросив. Не попросив, а попередив. Якщо за 5 хвилин ви не покинете наш барак, ми вас, я вас викину як курчат звідси. Вони не повірили. Минуло 5 хвилин. І, і наш Василь схопив цього боксера-поручника Халіна, і. Як той не намагався викрутися, боксувати, пищав, крутився, але настільки були міцні обійми Василя Шхеленка, що той нічого не міг зробити. І він його виніс на вулицю і хотів його передати іншому оцьому капітану Воїнову. Мовляв, на, забери його, відведи в свій барак. А воїнов, замість того, щоб визнати реальність, схопив до ручка і хотів ударити Василя. Тоді, як пише гриць божок. Василь Желенко взявся за бокс. І коли наші українці побачили оці перші успіхи, що москалі нічого не можуть проти Василя Желенка зробити, вони, як хмара, накинулися на цих, на цих нападників, і за кілька хвилин вони всі лежали в єгипетському піску. І цей капітан Боїнов в наступні дні, коли бачив грицька бошка або цього Василя Шеленка, вже здаля знімав. Капелюха на знак поваги. Росіяни розуміють тільки силу. На цьому пригоди Гриця Бошка не закінчились. Він потрапив в Чехословаччину, закінчив Українську господарську академію, став інженером, працював на підкарпатській Русі зараз це Закарпатська область. І в 1939 році, на чолі півсотні. Бойовиків захищав Карпатську Україну її незалежність. Воював на тому знаменитому красному полі під Хустом. Після поразки карався в мадярських тюрмах, дуже жорстоких. Мадяри були до наших в'язнів немилосерні. У 1946 році він опинився в Німеччині. І там якраз в цих таборах, Діпі і написав ці спогади українців в Єгипті. Але і на цьому його пригоди не закінчилися. Він опинився в Австралії, в Аделаїді, де виявив себе як науковець, хімік, як м, публіцист, як автор спогадів, які публікував в українській неперіодичній пресі. І ці спогади ми також опублікували в цій книзі Сумщина в боротьбі. Закинуло далеко від рідної Руменщини і Миколу Букшованого. Він 1 вересня 2015 року потрапив в австро-угорський полон. Австро-угорські табори, хоч там було і дуже таке скромне харчування, люди не доїдали, але там не було того пресінгу, як в російських таборах. Українцям дозволили жити своїм культурним життям. Зокрема, використовуючи полон, Микола Букшований вивчив англійську мову, французьку мову, німецьку, вивчав історію України, спілкувався з діячами Союзу визволення України, взяв участь в українізації офіцерського табору у Йозефштаті. а потім зі зброєю в руках у складі сірої дивізії повернувся у серпні 18-го року в Україну. Він став ад'ютантом. Начальника штабу сірої дивізії, головою інформбюро сірої дивізії, на еміграції вже в Польщі 21 2021 році він співпрацював з Євгеном Малонюком і Миколою Вороним. Зокрема, видавав з Миколою Вороним журнал Син України. І потім його доля закинула в Бразилію. Але спочатку він закінчив Карловий університет. Закінчив медичний факультет Карлового університету і виїхав в Бразилію. Працював він лікарем в Порту Алегрі і місті Ришинь. Він здобув велику популярність серед місцевого населення, надавав їм кваліфіковану і безкоштовну медичну допомогу, і місцеві люди просто боготворили його. І коли він в 1946 році помер, то все. Місто зупинило свою роботу. Все, все місто вийшло на похорон доктора букшованого, який раптово помер. Префектура своїм коштом провела похорон доктора Букшованого. Своїм коштом поставили йому пам'ятник. І ще довго місцеві люди з жалем згадували про перечасну смерть доктора з України. А що земляки? Як вони шанували пам'ять доктора Миколи Букшованого? Спочатку ми планували зробити цю книжку Сумщина в боротьбі винятково про добу УНР. Але один із співавторів цієї книжки, Юрій Юзич, запропонував мені розширити хронологічні межі. Він знайшов один з номерів літературного наукового вісника за 1902 рік, де були опубліковані спогади уродженця ромен. Олександра Коваленка, члена Революційної української партії, який вже за кілька років став одним з організаторів повстання на Броненосці Потьомкін у 5 році. Але цей спогад про студентські роки, про 1895 рік, коли він через хворобу поїхав на село набратися сил. І ось він опинився в селах Конотопщини, Соснівці і Шаповалівці. Де відбувалася ота битва гетьмана Виговського проти московського війська, де Гетьман Виговський у творчій співпраці з кримськими татарами розгромив елітне кінне московське військо. І ось е е Коваленко, Олександр і Сергій Хвостов, його товариш, студент, опинилися в цих селах, на вокаціях, якби. А вони такі хлопці були патріотичні, вони не могли сидіти без діла, і вони вирішили читати по селах. Лекції. Але тоді була дуже жорстка цензура, і читати лекції можна було лише російською мовою. Про Пушкіна можна було, про Лєрмонтова, про Шевченка не можна було читати навіть російською мовою лекції. Ну і вони, як законослухняні якби громадяни, почали читати селянам про те, що їм, їм цікаво. Про сільське господарство, якісь там жартівливі моменти. До, до речі, можна було для реготу читати на малоросійському наречі, як тоді казали. Але одного дня Олександр Коваленко зрозумів, що це просто злочин не читати селянам кобзаря Тараса Шевченка. Він звернувся до батюшки. А тоді священик на селі був фактично відпоручником російської держави, співпрацював з жандармами і мусив доповідати все, що робиться в селі. Ну і Коваленко до нього звернувся і сказав: Я наступного разу буду читати кобзаря Тараса Шевченка. А священик виявився свідомим українцем і каже: Давай, беру на себе відповідальність. І ось через кілька днів. Коваленко своїм товаришем Хвостовим Сергієм приїжджає цю шаповалівку. Зібрався повний цей, як зараз кажуть, актовий зал в сільській школі. Люди не всі могли і зайти. Але вони зібралися переготати. Вони знали, що ці паничики, як вони на них казали, знову їм якусь м, зачитають смішну е, річ на малоросійському наречі, і вони зібралися приготати. А він не міг їм сказати, що зараз я вам почитаю Тараса Шевченка Кобзар, бо це було б засвідченням ну, якби злочину, офіційного перед державою, він не мав права цього робити. І тому він без попередження почав читати: кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Відповіддю був загальний регіт. Він просто був розгублений в шоці. Як? Я їм читаю такі речі Шевченкові, а вони регочуть? Але він не зупинявся. Тільки так похмурнішав, люди помітили, що він сердиться, що він хмуриться. Регіт почав втихати, потім настала повна тиша. Люди почали прислухатися. І першими не витримали жінки, то одна заплакала, то друга. Бо це ж було про їхню долю, трагічну, жіночу, українську долю. І потім загальний, загальний плач. Він навіть, ну, йому було важко читати, ну, тому що плач був настільки на ну, голосний, що ну, важко було читати. Якийсь такий катарсис наступив у всіх, очищення. І після цього цієї Катерини з кобзаря Тараса Шевченка підійшла до нього старша жінка, селянка, і звернулася до нього, паничику. Та ви ж на нашій мові прочитали про наше життя, про, нашу, про наше горе. І він пише Олександр Коваленко, що оці слова простої селянки. Показали йому, що він зробив правильне рішення. І він написав, що оце рідне го горе оцих селян стало від того дня йому ріднішим. Ось так творилася українська революція зі слів Кобзаря Тараса Шевченка. І невдовзі ця революція почалася. На превеликий жаль, вона війшла в історію як російська революція. 1905 року. Але як ми можемо назвати російською революцією селянські українські повстання проти російських поміщиків за землю і волю? Яка ж це російська революція, це українська революція? Але просто не ми писали свою історію. І тому я закликаю істориків, ну, принаймні, вживати термін просто революція 1905 року, викинути це слово. Російське тому, що значною мірою це була українська революція, українське повстання проти самодержавства за право володіти рідною землею і здобути на ній волю. Яскравим елементом української революції стало повстання на бороносці Потьомки тисяча 1905 році. Я спершу не хотів включати спогади Олександра Коваленка в книжку Сумщина в боротьбі, тому що Ну, це якби для мене була чужа історія. Ми ж вчилися всі в радянських школах. що... і нас привчили, що це більшовики повстали проти царизма. Думаю, навіщо мені ця чужа боротьба? Чужих для мене людей між собою, але коли я прочитав спогади Олександра Коваленка, то з'ясувалося, що це було українське повстання, де абсолютно більше 99% і більше відсотків моряків, це були українці, які говорили українською мовою, і очолили їх три українці. Ось один тільки фрагмент із цього спогаду, коли вони йшли з Румунії Феодосію, був такий фрагмент повстання, і вся ця матросня вилізла на, на палубу. І почали всі співати українські пісні, а потім танцювати гопак. Оцей танок-гопак на кораблі Броносиць Потьомкін і показує, хто брав участь у цьому повстанні. Згадав я ще один свій нарис про 6 грудня 1911 року про Охтирську гімназію. де… Вперше публічно виступив Василь Ємець, наш знаменитий кобзар, який співав і який грав в найкращих аудиторіях світу у Франції, і, і в Карнегі Холл, і скрізь по всьому світу збрав тисячні аудиторії. І ось про його перший публічний виступ в Бухтирській гімназії 6 грудня 2011 року. Він був одягнений в козацький одяг. Він вийшов. Впевнено, з високопіднятою головою, і заспівав розриту могилу Тараса Шевченка. А слід сказати, він пише в своїх спогадах, що цей концерт був винятково російський. Як нібито це десь в Калузі чи Костромі відбувалося, хоча в залі 98% були нащадки козацьких родів, слобожанських і полтавських. Але програма була абсолютно російська. І ось наприкінці. Дали можливість е і виступити цьому Василеві ємцю. Але йому сказали не співати, а тільки грати. А він взяв і заспівав розриту могилу. І співав з таким почуттям, що аж не витримав, і сльози у нього закапали на струни бандури. І ось встиг останній звук, а взагалі тиша три, п'ять, шість секунд. Мовчання, і раптом вибух, аплодисменти, крики, ревище, просто студенти підняли. Тут употіли ногами від захоплення, екстазу. Він вклонився, вийшов, а вони за куліси, а вони вимагають знову. знову. Він намагався за лаштунки вийти, але учитель Квінціцький загородив йому дорогу і сказав. Как ви могли петь эту революционную пісню? Я ж вам сказав тільки играть! Завтра вас уже не буде в гімназії. А зал не умовкав, зал вимагав, щоб Васильємець повернувся на сцену. І тоді цей Квінцінський, побачивши, що він не може опанувати студентство цих гімназистів, дав команду духовому оркестру 29-го одеського Трагунського полка. Грати марш. І тільки таким чином він зміг зупинити оцю українську революцію в Охтирській чоловічій гімназії. І знову Тарас Шевченко. Саме його революційні слова і підготували українську революцію 1917-х років. І ось цією книжкою Сумщина в боротьбі ми вертаємо понад 120 імен. Боякі в армії Української Народної Республіки переважно це люди абсолютно забуті, невідомі. І ми публікуємо їхні спогади. І ми би дуже хотіли, щоб цих людей шанували, щоб їхніми іменами назвали вулиці, площі, військові заклади. Ось на обкладинці цієї книжки наймолодший козак армії Української Народної Республіки, який народився в селі Мельня. на Сумщині Микола Кушніренко. Він 1906 року народження, коли він у 20-му році став до лав 6-ї січової дивізії, йому було 14 літ. І ця дитина, цей юнак на еміграції став визначним українським науковцем, членом НТШ доктором наук. Розгорніть цю книжку. Читайте, гортайте. Пізнавайте історію визвольної боротьби українського народу. Вона відбувалася на всіх землях від Гуцульщини до Кубані і, звичайно, на Сумщині, яку я назвав в передмові землею українських героїв і видатних творців української культури. Дай Боже, щоб на всіх наших землях народжувалися нові покоління борців за волю України і щоб вони нарешті відстояли нашу незалежність.